Прогноз погоди на понеділок, 1 травня. Схід сонця – 5 година 33 хвилини. Захід – 20 година 4 хвилини. Місяць у раку – 6 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -2,6 в Миколаєві був зафіксований у 1988 році, а найвищий – +29 у 1949 році. А ось якою буде погода 1 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 1 травня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 46%. В Миколаєві нічна температура +8 градусів, а в день +22 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 9 до 12 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 15 до 22 градусів тепла. Це був прогноз погоди.